З понеділка по четвер, 20-й, прем'єра серіалу «Я зрікаюсь» на СТБ. Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем. Дева. Розумна турбота. У Київстар Контракт можна обрати аж дві суперсили. Wow. На випадок, коли знадобилось більше інтернету. Угу, відправляю. А потім більше дзвінків. І ще більше інтернету. Переходь на контракт, щоб мати все, що треба, і трохи більше. Підключай у додатку «Мій Київстар». Грибок на нігтях лікується довго, а щодня наносити ліки не завжди вдається. Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Прозорий водостійкий лак, що наноситься лише один раз на тиждень. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець. Ріва. Що у нас на вечерю? Ріва. Ріва. Клас, вже скоро? Ріва. Так, накривайте на стіл. Ріва. Яка смакота? Ріва. Люба, ти найкраща. Ріва. Мій животик щасливий. Ріва, все буде смачливо. Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця. Чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині. Є Гліцесед Макс. Гліцесед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцесед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй. Від Артеріум. Що робити? Я більше не можу це приховувати. Дорогенька, грибок нігтів – це дуже поширена проблема. Навіть у мене був. Важливо обрати правильний засіб. Адже грибок ховається у найглибших шарах нігтів. Вихід є. Циклоген – мікромолекулярний протигрибковий лак, що проникає у найглибші шари нігтя і знищує грибок. Циклоген – мультиефективне рішення. Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет! Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно! З Ельцет! Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки. На які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. LifeCell. Вільно-мобільно. Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа. Літні знижки Тірліпом. Усміхнемося разом. Йогурт Молокіє білий зі знижкою 22%. Купуйте у Сільпо та на shop.sylpo.ua. Дівчата, я вдома. Ви забули душ. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магни Б6 підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магни Б6. Стресостійкість – твоя сила. Краєш – це позначка товара в комфі. Який ТООП за свої гроші? Краще в комфі багато і за 1 гривню у квартиру доставка. Краєш. Соло. «Мастер-шеф-професіонали» – новий сезон сьогодні о 19:00 на СТБ. Слухайте, саме зараз шанс нарешті вивчити англійську. Пішов на курси. Шанс там, де ти. Слот-Сіті. Він гадав, що двобій з батьком завершено. Він тільки не відчув себе людиною, у якої в сім'ї немає зловмисників. У мене крім тебе нікого нема. У тебе є сестра.
Коли це буде? Думаю, у батька залишилися вірні йому люди. Я хочу з ними побачитися. Справжня донька свого батька. Тільки початком. Вони стали кримінальним авторитетом. Ще більшого протистояння. Ти в усіх членах моєї сім'ї бачиш ворогів, так? Шкода, дівчинко, але нічого не вдієш. Він же тобі цього не пробачить. А він не дізнається? Я зрікаюсь. З понеділка по четвер о 20-й на СТБ. Вона зробила все, аби в любові і турботі. Вони вже всі є за кордоном, всі знайшли свій дім. Ми одразу в нього закохалися. Опинилися ті. Там були коти, були цуценята, собака-інвалід, більше 70 суферен. Кого покинули під обстрілами. Вони просто гризуть землю, гризуть будку, знімала з ціпків настільки виснажених тварин. Історія волонтерки, яка ризикувала життям. І ми несем, і такий сильний вибух. Аби подарувати його іншим. Я маю подбати про тих, до кого я взяла відповідальність. Позивний «Надія». Прем'єра на СТБ. Оборонець Маріуполя, якого нещодавно витягли з російського полону, вперше у нашій студії зустрінеться з найріднішими. Завтра у фінальному випуску сезону, як українська лікарка наповнила його серце любов'ю. Закохався. І чи вдасться розшукати побратима, з яким разом потрапили в полон. Якщо він вижив, я хотів би його побачити. Не пропусти о 21-й. Отже. ДНК свої. Прем'єра. На СТБ. ДНК свої. Новий сезон завтра о 21-й на СТБ. Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен. Турбота крізь дотик. Від Байер. Краєш – це позначка товара в комфі, який ТООП за свої гроші. Краще в комфі багато і за одну гривню у квартиру доставка. Краєш – соло. Київстар Контракт ми зробили посилений захист сімки. На випадок, якщо ти не паришся про безпеку. Але оті дзвінки з невідомих номерів трохи парять. А скажіть пін-код. Переходь на контракт, щоб твій номер залишався твоїм. Підключай у додатку «Мій Київстар». Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет! Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно! З Ельцет! Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки. Ріва! Що у нас на вечерю? Ріва! Ріва! Клас! Вже скоро? Ріва! Так, накривайте на стіл. Ріва! Яка смакота? Ріва. Люба, ти найкраща. Ріва. Мій животик щасливий. Ріва. Все буде смачливо. Дівчата, я вдома. Ви забули душ. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне-Б6 підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне-Б6. Стресостійкість – твоя сила. Які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець. Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця. Чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині. Вільніма стресу. Є Гліцесед Макс. Гліцесед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцесед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй. Від Артеріум.
Примжіра проєкту «Позивна надія». Завтра о 22-й на СТБ. Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями. Шанс там, де ти. Слот-Сіті. З понеділка по четвер на СТБ дізнайся, що готує тобі доля, як перемагає справедливість та як почуття допомагають все здолати. Дивися СТБ і все буде Україна. Що обереш ти? Стати чиєю здобиччю? Чи безстрашним хижаком? Настав час розбудити в собі вулка. Підтримуємо вогонь перемоги! Снеки Біг Боб – енергія оновлення нон-стоп. Арахіс – енергія руху. Кранч – енергія настрою. Кукурудза – енергія драйву. Попкорн – енергія вражень. Мене звати Григорій Герман, і я з ICTV2. Я Надія Матвієва, ведуча телеканалу СТБ. Я Роман Міщиряков з нового каналу. Ми об'єдналися, аби щоранку бути поруч із тобою. Аби викликати усмішку і вселяти віру у свої сили. Аби наповнювати любов'ю. І ставати ближче до перемоги ще на один ранок. З вівторка по п'ятницю о 7 дивись «Ранок у великому місті» на СТБ. Чай Піквік – колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності. Випікай любов для своїх, для тих, хто поряд, і для тих, хто ні. Львівські дріжджі. Випікай любов. Вітаю, щаслива сімко. Ми сими мильними кроками прямуємо до фіналу. І щоб стати ближчими до перемоги, вам доведеться займатися найжахливішим. І спецкулінарної теорії, і практики. Прошу. Хто з профі запише всі види нарізок? Усі соуси і супи світу. Але використовуючи лише французьку термінологію. І приготує екзаменаційну страву випускників школи Le Cordon Bleu. Хто вступить у півфінал? Вже сьогодні. Білий до риби, чорний до м'яса. Страви смакуємо разом з Тарасом. Безмежна турбота та різноманіття смаків. Волошкове поле. Традиції та любов. Завтра на СТБ – час героїчного порятунку з гарячих точок та час історії про незламних жінок сучасної України. Дивись СТБ і все буде Україна. Мастер-шеф-професіонали – новий сезон сьогодні о 19:00 на СТБ. Прояви себе із декоративною косметикою від Maybelline New York. Зараз в Єві зі знижками до 30%. Спробуй новинки від Maybelline New York. Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Серед 20. Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн. Дівчата, я вдома. Ви забули душ. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне-Б6 підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне-Б6. Стресостійкість – твоя сила. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють по дорозі, на роботі, в магазині. Вільнімо стресу. Є Гліцесед Макс. Гліцесед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцесед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй. Від Артаріум. Думаєте, як догодити своєму гурману? Биточки, паштет і соуси «Гурме Голд» нікого не залишать байдужим. «Гурме». Важкість, набряк та біль у ногах псують плани?
Прийом Детралекс 1000 міліграм допомагає зменшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію. Рекомендована тривалість лікування до 3 місяців. Одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди. Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембрано-стабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від Фармак. Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула або 600 мг – один день для лікування молочниці. Ломексин – невелике зусилля, значний результат. Перевіримо твою печінку. Важкість справа. Нудота? Ні. Гіркоти у роті немає. Лисин надійно захищає печінку. Подвійна сила лисин сприяє відновленню печінки зсередини та захисту її зовні. І лише 99 гривень. Моя печінка не твій рівень. Лесил – незламний захист вашої печінки від 99 гривень. Запитуйте в аптеках вашого міста. Відданість – це коли він кожного дня мені купує тільки здоровий Оптиміл, а самі що попало. Оптиміл – лишайтеся відданими. Так, дівчата, усе взяли, а головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарозлижувальний. Головне – це Трамондарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це Трамондарниця. Які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно. Часом у наше спокійне життя вриваються події, які знесилюють нас та змушують нервувати. Увага! Термінове повідомлення! Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бафазолесі усуває тривогу та страх, відновлює концентрацію уваги та впевненість. Повертає спокій у житті. Україна знову перемагає. Бафазолесі. Відбій внутрішньої тривоги. Фінал Ліги чемпіонів на Мегого. Ман Сіті – найпотужніша команда Європи. Але в Стамбулі Інтер зіграє, як востаннє в житті. Дивіться суперфінал сезону 10 червня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого. Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет! Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно! З Ельцет! Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки. Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах, допомагає естезофін. Естезофін – ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Мамо, з ним Янгола. Ой, навіщо? Кіндратій, не можеш нормально увійти? Так, день Янгола ж. Якщо серце, Корвалтат Екстра подвійної дії. Допомагає зняти стрес, подолати спазм, розширити судини серця. Від усього серця. Корвалтап Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне. Що з тобою? Алергія? Так, вже не можу жити з алергією. У мене алергія на кота. Тримай Едем. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу та чхання. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії. Від Фармак. Краєщ – це товар в комфі, який то об за свої гроші. Українцям є чим пишатися, бо Україна – держава інновацій. А в самому серці столиці компанія «Фармак» завдяки передовим технологіям виготовляє сучасні
доступні ліки для українців і експорту у понад 50 країн світу. Ми віримо, що саме інновації рухають Україну вперед. Тому працюємо над новими розробками ліків, впроваджуємо новітні технології, а ще допомагаємо Збройним силам України. Бо тільки так ми переможемо. Фармак. Інновації перемагають. Ця реклама «Метро» перетворює екран вашого телевізора на гриль. Це й не дивно, бо в «Метро» свина та застегнова частина всього 149,90 за кілограм. А картку «Метро» можна легко отримати навіть тут. «Метро» – з Україною для українців. З «Глово» замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш і скажеш «так» або навіть «фух». Завантажуй додаток та замовляй. «Глово» – везе тобі все. Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціалі Форте Н – відновлення клітин печінки. З понеділка по четвер о 20:00 прем'єра серіалу «Я зрікаюсь» на СТБ. Привіт, це Слотокін, а це тобі. Наш подарунок – це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути, сміливим ризикнути та відкрити для себе нове. Слотокін – сміливість дарувати емоції. Фармадол – таблетки від головного болю. Слот-Сіті. Життя сповнене шансів. Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями. Ми з пацанами перейшли на українську. Без варіантів. Без шансів. Провальне побачення дає шанс на нові побачення. Шанс там, де ти. Слот-Сіті. Любов до рідних підтримує нас завжди. Як і сік-садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш. Колектив «Пекла» від усього серця вітає 200-тисячного хорошого рашиста у своїх незатишних стінах. Космолот, готуймо перемогу! З понеділка по четвер дивись усією родиною серіали на СТБ. Док, а де береться пломбір? З молочних хмарин? Пломбір роблений з молока і важкого масла. Доктор радить малюкам, те, що перевірив сам. Він керує пеклом цілу вічність і ніколи не спалить дедлайни. Чорт із космолота навчить тебе полум'яної ефективності у мотиваційній рубриці «Пекло». Якщо алергія – це трину неважливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин в центрі алергії. Ти що, в неї закохався? Лише один його погляд. Ти ж хочеш, щоб ми з тобою дружилися, а? І ти мрієш про час, створений лише для вас двох. Це все заради нашого кохання. Серіали для тебе. У будні після 20-ї на СТБ. Разом назавжди. «Укрзолото» створено для тебе. Вона зробила все, аби в любові і турботі. Вони вже всі є за кордоном, всі знайшли свій дім. Ми одразу в нього закохалися. Опинилися ті. Там були коти, були цуценята, собака-інвалід, більше 70 суферентів. Кого покинули під обстрілами. Вони просто гризуть землю, гризуть будку. Знімала з ціпків настільки виснажених тварин. Історія волонтерки, яка ризикувала життям. І ми несемо і такий сильний вибух. Аби подарувати його іншим. Я маю подбати про тих, до кого я взяла відповідальність. Позивний «Надія». Прем'єра на СТБ. Оборонець Маріуполя, якого нещодавно витягли з російського полону, вперше у нашій студії зустрінеться з найріднішими. Завтра у фінальному випуску сезону, як українська лікарка наповнила його серце любов'ю. Закохався. І чи вдасться розшукати побратима, з яким разом потрапили в полон. Якщо він вижив, я хотів би його побачити. Не пропусти о 21:00. Отже. ДНК свої. Прем'єра. На СТБ. Він гадав, що двобій з батьком завершено. Він тільки не відчув себе людиною, якої в сім'ї немає зловмисників. У мене крім тебе нікого нема. У тебе є сестра. Але це буде
Думаю, у батька залишилися вірні йому люди. Я хочу з ними побачитися. Справжня донька свого батька. Тільки початку. Вона стала кримінальним авторитетом. Ще більшого протистояння. Ти в усіх членах моєї сім'ї бачиш ворогів, так? Шкода, дівчинко, але нічого не вдієш. Він же тобі цього не пробачить. А він не дізнається? Я зрікаюсь. З понеділка по четвер о 20:00 на СТБ. Вітаю, щаслива сімко. Ми семимильними кроками прямуємо до фіналу. І щоб стати ближчими до перемоги, вам доведеться займатися найжахливішим. І спецкулінарної теорії, і практики. Прошу. Хто з профі запише всі види нарізок? Усі соуси і супи світу. Але використовуючи лише французьку термінологію. І приготує екзаменаційну страву випускників школи Le Cordon Bleu. Хто вступить у півфінал? Вже сьогодні. Завтра на СТБ час героїчного порятунку з гарячих точок та час історії про незламних жінок сучасної України. Дивись СТБ і все буде Україна. Прошу.